Більше року під ворожими обстрілами, а вже сьогодні у рідних обіймах. Чоловіки тримали службу на східних позиціях, про зустріч з рідними лише мріяли. Тепер друзі та родичі з квітами та сльозами зустрічають їх прямо з потяга. Захисники втомлені та небагатослівні. Свого повернення з обстрілюваної терористами Авдіївки чекали місяцями. Рік служив у мобілізації по третій хвилі. Радіє і дружина військового. Головне, каже, що чоловік повернувся живий, адже телефонні розмови весь час переривала автоматна черга. Дочекалися, ми дуже раді такому поверненню. Не дай Бог, щоб ми переживали таке, і жінки, і дітки. Я прошу Бога, щоб скоріше все закінчилося, страхіть, і щоб батьки були біля дітей, сини біля мамів. Дуже страшно чекати дзвіночка раз на добу. Найкращий подарунок до свого дня народження мати вже отримала, адже син повернувся додому цілим і неушкодженим. То самий найбільший подарунок за всі мої роки. Рідні та друзі не стримують емоцій і бажають, щоб кожна сім'я дочекалася своїх захисників. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».